Мене звати Женя, я директор з маркетингу в компанії Зорксат, компанії, яка, до речі, оцю штуку можна видалити, яка робить інструменти для інтернет-маркетологів, допомагає їм з їхніми задачами. І сьогодні ми з вами поговоримо про саме інтернет-маркетинг, що це таке, навіщо він взагалі потрібен, як це відбувається, які бувають команди, хто займається маркетингом, в чому різниця між якимись каналами, та взагалі як і куди зростати інтернет-маркетологом. Так, давайте я навіть включу. Так от. Видно? Так. Чудово. І так, давайте. До речі, якщо у вас є якісь питання, можете задавати їх в чат. Я буду зупинятись і розповідати. Чи відповідати на ці питання. І так, давайте. Може, хтось накидає свої варіанти. Що таке інтернет-маркетинг або діджитал-маркетинг? Що ви думаєте? Ні? Варіантів немає? Скажи, що таке взагалі маркетинг? Ні. Тиша. Добре. Дивіться. Інтернет-маркетинг – це, якщо по-простому, залучення клієнтів до якихось бізнесів. Є бізнеси, для бізнесів потрібні клієнти. І інтернет-маркетологи за допомогою онлайн-каналів, якихось діджитал-каналів, допомагають залучати цих клієнтів. Це не протиставлення класичному маркетингу, а скоріше доповнення того, що маркетинг взагалі – це більше про якісь принципи того, як ми заводимо клієнтів, як рекламувати якісь товари. А інтернет-маркетинг – це саме якісь певні тактичні дії по тому, як цей трафік наганяти на сайт і як отримувати лідів. Тобто ми прямо чітко розуміємо, є якісь конкретні інструменти, з якими працює маркетолог, є якісь конкретні канали, і з цими каналами кожен працює. Це може бути якийсь широкий спеціаліст, який розуміє кожному інструментику потроху, можуть бути якісь профільні спеціалісти, наприклад, там SEO-спеціаліст, який займається тільки SEO. SEO – це Search Engine Optimization, оптимізація сайту під пошуковий двигун. Може бути спеціаліст з платної реклами, PPC-шник, який ще називають, тому що це pay-per-click, реклама за платою за клік. Тобто вони працюють якби на різних рівнях. І інтернет-маркетолог, по факту, дуже розширене питання того, що це може бути багато різних каналів і багато різних професій. Діджитал популярний і зростає, того, що реклама в діджитал, і саме ліди, які приходять з діджиталу, виходять зазвичай набагато дешевше, ніж якби ви робили якусь там рекламу в газетах або на телебаченні. По-друге, це більша аудиторія. Це величезна аудиторія, до якої ви завжди можете достукатись того, що в кожного є смартфон, чи майже кожен користується інтернетом. Це дуже просто виміряти, скільки ви отримали кліків, скільки ви отримали просмотрів вашого сайту, скільки разів люди вас шукали в пошуку, по яким сторінкам ходили в пошуку, скільки скачували там ваші ціни або дзвонили. Ну, це набагато простіше поміряти результат, ніж якби ви просто там зробили відео і опублікували його в якийсь прайм-тайм на каналі на ICTV. Там також можна порахувати, але це набагато важче. З діджиталом
Все дуже швидко. Крім того, ви можете дуже швидко щось змінити. Вам не сподобався один канал, ви пробуєте запускати інший, чи там трохи змінюєте сайт, тут міняєте якусь кнопку, зміняєте текст, переписуєте текст оголошень, швидко їх тут же публікуєте, вам не потрібно щось узгоджувати за місяць з редакцією газети, коли воно вийде, або те ж саме відео переснімати для того, щоб публікувати. Ні, це дуже швидкий зворотній зв'язок, оця фідбек-луп. Того ви можете постійно щось вносити. Це з плюсів. Крім того, інтернет-маркетинг, як ми з вами вже говорили, це тактичні якісь дії. Тактика – це щось конкретне, що ви можете собі зробити. Це якісь інструменти, як я вже й казав, там якісь SEO або якісь контекстна реклама, якийсь, можливо, сайт або плашка, або e-mail-розсилка. Це якісь конкретні інструменти. Це якийсь зрозумілий алгоритм дій. Роби раз, роби два, роби три. Є от такі от вимоги та оголошень, стільки-то знаків, не можна розміщувати в оголошеннях ось такі там товари, не можна згадувати ось такі слова, має бути релевантне посилання, ну, тобто якісь прості штуки, які ви можете швидко вивчити і швидко приміняти. В принципі, рекламну кампанію в тому, що Google Ads, це інструмент для налаштування рекламних кампаній в Google, може запустити людина зовсім взагалі без ніякого досвіду. Ви просто заходите, і воно підкаже вам, що потрібно робити по крокам. Там раз, два, три, чотири. Це не якась суперштука, для якої потрібно вивчатись 5 років в університеті. Ви можете за місяць освоїти якийсь фах і почати робити і набиратись досвіду. Так, суперпрофесіоналом ви не станете за місяць, але ви можете отримати вже якийсь фах і потім напрацювати свої 10 тисяч годин для того, щоб стати професіоналом. Так. Ну і це можна вимірювати на кожному кроці, як я це вже казав. Цим самий цікавий інтернет-маркетинг. Він відносно простий для входу. Можна створити купу шаблонів, якихось навчальних посібників, кращі практики, зайти, погуглити це все в інтернеті. Інтернет повний статей, особливо, якщо ви читаєте на англійській. Це прорва корисної інформації, яку можна вивчати постійно. І на якомусь рівні маркетингом вже володіє, мабуть, кожна людина. Це такий собі метанавик, який, здається, в майбутньому вже не будуть писати навіть в резюме. Пам'ятаєте, як там колись в 16 столітті грамотність була якоюсь важливою штукою, про яку завжди згадували. А зараз ніхто не пише в резюме, що він вміє читати і писати, бо це метанавик. Мета – це означає, що це якийсь навик, який володіють всі або майже всі. Це як якась базова англійська зараз. Тобто з маркетингом в тому чи іншому сенсі стикався майже кожен з вас. Так. Добре. Дійшли до самого цікавого, до м'язка. Канали просування. Про які канали просування ви чули до сьогоднішнього дня? Інстаграм, Твіттер, це у вас відмічно. Інстаграм, Фейсбук, Твіттер. Це ми всі знаємо. Угу. Ну, зрозуміло того, що ви ними користуєтесь. Ну, як бачите, їх набагато більше. Їх величезна кількість. Майже кожну якусь площадку, де є люди в інтернеті, можна використовувати за допомогою там тих чи інших інструментів для того, щоб отримувати з неї лідів і продажі.
ви чули там вже про той Facebook, Instagram. Там в нас є рекламні кампанії, таргетована реклама, яка так називається. Це єдиний рекламний кабінет, з якого ви можете налаштовувати таргет на якусь конкретну вашу аудиторію. Задавати там по возрасту, віку. Так, по віку, по статі, по якісь такі соцдем показники. Можете налаштовувати по інтересам на людей, які цікавляться якимись штуками. Наприклад, там підписаний на групи з автівками або переглядає якісь конкретні товари, не знаю, щипчики чи воскові свічі. Якщо ви лайкаєте хоч якусь картинку в Фейсбуку або Інстаграму, або залипаєте довго на якісь відео в запропонованих в Інсті, воно буде вам потім показувати тематичний такий контент, запам'ятає, що ви десь на щось лайкали, і потім ви зможете налаштувати по цьому рекламу. Як ви думаєте, для яких бізнесів підходять ці от рекламні кампанії в тому ж Фейсбуці, Інстаграмі? Інтернет-магазин одягу, можливо. Угу. Біжутерія якась. Чи ще? Власні якісь послуги? Там, психолога? Так, майже для всіх. Ну, майже немає бізнесів, для яких було б невигідно. Для яких зовсім не підходять соціальні мережі, того, що майже в кожного бізнесу, є потенціальні клієнти, і вони сидять в інтернеті, і вони сидять в соцмедіа, майже всі. Так що так, для всіх підходить. Там є трошки інша різниця, як закриваються вони в продажі. Маркетинг найкраще відпрацьовує для товарів вартістю десь до 5 тисяч доларів, того, що все, що йде вище 5 тисяч, зазвичай має велику воронку, довгий час для прийняття рішень, і не один дотик з клієнтом, плюс це майже завжди продаж через селза, через продавана, який щось вам розкаже, щось проконсультує, щось допоможе. Того, що навряд чи ви будете купувати там машину, не побачивши її до того вживу. Окей. Це соціальні мережі. Є купа інших. Там Pinterest, YouTube, де ви можете залити відео, можете рекламуватися, там оці оголошення, які також запускаються, до речі, з кабінету Google Ads. Це можуть бути якісь реферальні програми, коли ви ділитесь посиланням, в якому зашита, за допомогою якого ви можете відрізнити, звідки прийшла ця людина, і начисляєте якісь бонуси тим, хто просуває в себе, там залишає це посилання. Наприклад, там реферальний бонус серпстату 30%. Якщо ви приходите по чиїсь реферальці, то людина, яка запросила вас до продукту, отримує 30% бонусу. Це можуть бути якісь піарні канали, публікації в СМІ, в інтернет-СМІ, в тому рахунку. Наприклад, там, не знаю, Forbes або в NAIN, якщо кажемо для України. Це може бути ретаргет. Хто знає, що таке ретаргет? Це коли ми показуємось на тих, хто вже бачив нас, хто вже перебував на нашому сайті. Величезна купа різних каналів. Давайте я ще трохи розкажу про SEO. SEO – це, як я вже казав, Search Engine Optimization, тобто оптимізація під пошукові двигуни. Під Google, під Baidu якийсь китайський, під Yahoo, яким хто користується, щоб показуватись, ранжуватись вище в пошуку Google. В принципі, всі канали можна поділити на два види.
на платні канали, де ви напряму платите для того, щоб рекламуватись. Тобто ви платите гроші десь за клік, десь за покази, десь за охоплену аудиторію, або умовно безплатні. Умовно безплатні вони того, що ви не платите напряму за сам цей канал, але ви маєте прикласти туди якісь зусилля для того, щоб зробити це якісно. Наприклад, це можуть бути якісь форуми. Ви можете залишати на форумах оголошення з лінками, і це буде абсолютно безкоштовно, але вам потрібен час для того, щоб заходити там на ці форуми і залишати якісь оголошення. Це може бути там теж SEO. Ви не платите напряму за SEO, щоб ранжуватись на першій позиції в Google, того, що Google ні для кого не робить такої послуги. Але ви можете прийти до якогось SEO-спеціаліста або самі стати тим, вивчити і робити це SEO, для того, щоб підвищити шанси того, що вебсайт підніметься вище. Щось робити так, щоб ваш сайт подобався роботам Google, які оцінюють якість сайту. Це може бути піар. Знову ж таки, може бути безплатний піар, коли ви просто домовляєтесь з кимось, що вони розмістять ваше посилання або статтю про вас, але вам потрібен час для того, щоб домовитись і для того, щоб написати ту статтю. Того канали, ми кажемо, умовно безплатні. То зрозуміло, за все потрібно платити. Ми можемо спілкуватися з користувачем як в кожному з конкретних каналів і лише в ньому, так і налаштовувати омніканальний маркетинг. Омніканальний – це коли повідомлення в кожному з каналів, які бачить ваш користувач, підтримують спільну якусь канву і, можливо, прокидують його далі по воронці. Наприклад, він може там подивитися побачити вашу рекламу десь у Фейсбуці, а потім отримає від вас e-mail чи SMS, або там на Viber щось отримає. Тобто, коли ми його коли кожен канал доповнює друг друга, є моноканальність, лише один канал використовуємо. Є мультиканальність, використовуємо багато каналів, і є омніканальність, коли кожен канал підсилює себе і займає своє якесь місце в воронці. Так. Як ви, напевно, вже знаєте, в Гілель є курс інтернет-маркетингу, і це курс, на якому ви можете познайомитися з різними інструментами. SEO, я, наприклад, викладаю SEO, з контекстною рекламою, з соціальними мережами, з e-mail-ом, ознайомитися з основними інструментами, які там є, які працюють для цих каналів, як рахувати аналітику, як працювати з цими інструментами. Це конкретні курси, де прямо результатом вашої роботи в кінці буде якась там дипломна робота, яка більше схожа на презентацію замовнику. От якби ви просто зробили якусь задачу як інтернет-маркетолог і далі презентуєте цю роботу свою виконану як для замовника. Продаєте викладачам ваші зусилля. Так. Хто займається? Ми говорили вже, що є якісь багато професій, багато каналів. Як виглядає типова команда з маркетингу? Вона може складатися взагалі з однієї людини. Ви сам собі жнець, не Дуді Грець, робите все, робите дизайни банерочків, налаштовуєте рекламу, відправляєте листи. І в маленьких компаніях зазвичай так і є. Є якась одна людина, яка робить одразу все. Чим більшою стає компанія, чим більше зусиль вона витрачає на просування, тим більше стає в ній різних спеціалістів, зачасту фахових спеціалістів, які займаються кожним конкретним каналом.
Наприклад, може з'являтися окремий копірайтер, окремий дизайнер, SEO-спеціаліст та PPC. Є зазвичай якась одна людина, яка керує, в принципі, глобальним баченням. Це або просто маркетолог, такий general-маркетолог, який може працювати з кожним з якимись конкретними каналами, а інші передає іншим спеціалістам. Або це може бути якийсь керівник відділу, там, head of marketing, наприклад. І з'являються якісь спеціалісти, які займаються, як ми вже казали, конкретними каналами. В серпстаті, наприклад, в відділі більше 20 людей, але це великий відділ маркетингу. Звичайні відділи маркетингу – це десь 5, можливо, 10 людей. Це для таких невеликих компаній SMB-бізнесу. Також часто в командах маркетингу є проєктний менеджер, який керує вашими проєктами. Проєкт – це якийсь велика задача, яку ви робите. Наприклад, це може бути сайт. І менеджер, який керує просуванням сайту. Або там менеджер, який буде керувати вашою там афіліатною програмою, який просуває. Або ви можете там кілька бізнесів просувати. У мене колись був клієнт, у якого був один склад запчастей і три автозапчастин китайських, і три магазини онлайн. Він все продавав три магазини, які були на першій сторінці Гугла, і так він охоплював, виходить, не одне місце, а три місця займав, плюс налаштовував ще платну рекламу, і по факту одна компанія продавала під трьома брендами в трьох магазинах. Можна і так. Так. Якщо ви почали робити щось одне, це не значить, там, наприклад, розпочали з SEO, це не значить, що ви можете просто залишитись далі працювати з SEO. Можете переходити, пробувати інші канали. Ось приблизно, як зростають маркетингові канали і кількість задач, які є по SEO, з зростанням вашої компанії. Чим більша стає компанія, тим більша кількість різних задач з'являється, і тим більше потрібно таких людей. Плюс частина задач маркетингу переходить на IT, того, що вам потрібно купити хостинг для сайту, вам потрібно платити вам за цей хостинг, вам потрібно розробляти сайт, оптимізувати цей сайт, щоб він швидше завантажувався, додавати туди якісь нові функції, можливо, додавати якось CRM-ку, зв'язувати цю CRM-ку з сайтом. Це багато роботи, для якої потрібні спеціально навчені люди, програмісти і адміністратори системні. Так. В принципі, так. Чим більша компанія, тим зазвичай в неї більша команда маркетингу. Це T-shaped фреймворк. Хтось з вас вже знає, що це таке? Бачили колись таку штуку? T-shape – це американський термін, який означає людину, яка дуже гарний спеціаліст в якійсь одній галузі і потроху знає усе інше, як буковка Т. От оце T-shaped framework. Ви маєте бути суперспеціалістом в якійсь одній галузі, наприклад, там в SEO чи в контексті. І це ваша головна галузь, з якою ви постійно працюєте. Це ваша ніжка від букви Т. І потроху розумітися на всьому іншому. Наприклад, на тому ж копірайтингу, або на листах, або на тестуванні, на роботі з аналітикою. Ніхто не вимагатиме від вас створення звітів, але ви маєте розуміти, як воно взагалі працює. Якусь поведінкову психологію. Це T-shape для контент-маркетолога. Ви можете пошукати схожі для інших маркетологів або інших професій. Просто погуглити, які можуть бути навички. Так. Добре.
Директора з маркетингу, як не дивно, виростають з спеціалістів з маркетингу. Не завжди це супер найкращий спеціаліст. Можливо, просто людині подобається займатися тим, чим вона займається, і не лізти, не тягніть її в менеджмент, якщо це не її. Але кожен з директорів з маркетингу має розуміти, як це все працює, і дуже класно, якщо він працював руками з якимось конкретним інструментом і може сам щось налаштувати. Добре. О, давайте я трохи вище. Як ви думаєте, які основні виклики у інтернет-маркетологів, які головні в них проблеми? Є ідеї? Добре. Тоді подивимось. Спойлер. Це опитування серед маркетологів, яке проводилось в США, і запитували, з якими головними проблемами і які в них є головні виклики. І ось більшість сказала, що головний виклик для них – це генерувати достатньо лідів. Достатньо лідів для того, щоб бізнес міг закривати свої задачі з продажів. Ви розумієте, що вам потрібно там згенерувати 100 лідів для того, щоб закрити 50 продажів. На другому місці правильно вимірювати ROI. ROI – це return on investment, повернення на інвестиції. У нас є якісь витрати на маркетинг. Ми розуміємо, скільки ми витрачаємо, і розуміємо, скільки ми заробляємо. Якщо те, що ми витрачаємо на рекламні якісь активності, включно там з зарплатнею персоналу, менше, ніж те, що ми заробляємо, ми в виграші. Тобто ROI в нас позитивний. Якщо ми витрачаємо на рекламу більше, ніж заробляємо, то колись ця штука закриється, і бізнес просто не зможе так існувати. Винятком можуть бути величезні стартапи типу Uber, які планово живуть з негативним ROI, того, що вони зрощують не стільки функціонуючий бізнес, скільки зрощують капіталоємність, капіталізацію компанії. Так. Чим більш для них успіх вимірюється не тим, скільки вони продають там і заробляють, а тим, скільки коштує їхня компанія. І от чим більше в них клієнтів, тим більше коштує їхня компанія. Так. На третьому місці серед маркетологів задача проводити доволі якісних лідів. Тобто ми кажемо не лише про кількість лідів, а й про те, що вони мають бути якісними. Давайте, легеньке питання. Що таке якісний лід? Як ви думаєте? Не осилюйте. Розумію, вечір, тяжко, понеділок. Якісний лід — це той, який з високою вірогідністю сконвертується в продаж. Наша кінцева ціль – продажі. Генерувати продажі. Для цього потрібні якісь якісні ліди. Не просто 1000 контактів рандомних чуваків з Фейсбуку, а людина, яка справді зацікавлена в продукті, можливо, дізналася багато нового про цей продукт вже у вас на сайті, яку ви зростили, як то кажуть, зростили ліда. І на четвертому місці це робити достатньо контенту. Такі трохи більш відірвані від бізнесових цілі. Робити більше контенту, витрачати достатньо бюджету. Цілі справжніх маркетологів. Скільки грошей не дай, все одно маркетологи всі витратить. Знаєте, як ці присказці
я точно знаю, що половину грошей на маркетинг витрачаю в нікуди. Залишилось визначити, яку саме половину. Так. З якими площадками, з майданчиками працює інтернет-маркетолог? Ми з вами вже трохи говорили, що це можуть бути майже всі майданчики, з яким, які взагалі є в інтернеті. Це можуть бути мобільний застосунок, соціальні мережі, якісь маркетплейси, на якими ви розміщуєте товари. Хто розуміє, чим маркетплейс відрізняється від звичайного сайту інтернет-магазину? Ну? Маркетплейс. Доброго вечора. Якщо я не помиляюсь, це такий сайт, де ну, всі можуть приходити і розміщувати свої товари, наприклад, як розетка. Так, як ну, не всі, але ви використовуєте. Маркетплейс заробляє або комісію, або якусь плату, яку він там отримує, просто за те, що ви розміщаєтесь на ньому. Тобто так, це не один продавець, це може бути багато продавців. І ви можете там за якусь плату там розміщувати на тій же розетці, або на, не знаю, на OLX. Це теж канали генерації лідів. Можуть бути каталоги, це де просто перелік якихось конкретних сайтів. Можуть бути агрегатори, які заробляють на рекламній моделі. Тобто агрегатори збирають в себе інші якісь товари або контент, нічого вам не продають, але заробляють на тому, що показують вам рекламу під час цього всього. Так. Добре. Поговоримо нарешті про лідів. Зрозуміло, що головна задача маркетолога – це лідогенерація. Як ми вже бачимо тут цієї, що була вище презентації, майже всі хвилюються про те, щоб генерувати достатньо лідів, щоб вони були якісними, і щоб при цьому не вилітати з бізнесом в трубу. Для цього можна використовувати будь-які канали. Є вже ж якісь канали, які краще працюють для конкретних бізнесів. Наприклад, там, як ви вже казали, інтернет-магазини взуття і прикрас гарно рекламувати в Інстаграмі. Сайти, які продають шлакоблок, логічніше просувати через якусь контекстну рекламу. Контекстна вона того, що показується людям, які в контексті вони задають якесь питання. Це оця реклама, яка показується вам на сторінці пошуку Гугла, коли ви вводите «купити щебінь», і воно показує вам рекламу сайтів, які продають щебінь. Так. Для когось краще працює соцмережі, для когось краще працює реклама, але, в принципі, всі канали підходять майже для усіх видів бізнесу. Ви починаєте зазвичай з якихось більш, як власники бізнесу, починаєте з якихось каналів, які або вам зрозуміліші, або ви розумієте, що там краще просувати цей товар, потроху додаєте якісь інші канали для того, щоб збільшувати ваші продажі. Пробуйте якісь канали, не виходить, закриваємо, виходить, продовжуємо. Є невеличка проблема, пов'язана з каналами. Чим більше людей користуються якимось каналом лідогенерації, чим більш вони однаково це роблять, тим менш вигідно це стає в сумі для всіх. Тобто, якщо з'явився якийсь умовний TikTok, ви одним із перших залетіли в TikTok, то ви можете отримати там класну аудиторію, яка не розбалувана іншими брендами, і можете отримати це дешево. Якщо ви заходите в TikTok у 2030 році, то, напевно, такого дикого хайпу вже не буде, і це буде якийсь звичайний канал, який працювати буде приблизно з тією ж ефективністю, з якою працюють всі інші канали. Так. Ще одна особливість діджитал-маркетингу в тому, що він націлений на результат. Пам'ятаєте, там друга оця ціль – витрачати ROI, розуміти, скільки ми витрачаємо і чи виходимо ми в плюс. Дуже зручно з усіма діджитал-інструментами – це те, що ми можемо точно порахувати наші витрати, зрозуміти, скільки ми заробляємо,
і, виходячи з цього, будувати нашу стратегію, якусь комплексну омніканальну стратегію просування свого сайту чи бізнесу з фокусом на те, що ми будемо продавати. Ми не Uber, ми не можемо дозволити собі бути неприбутковими. І це доволі легко вимірювати на кожному з кроків. Як я вже казав, встановлюється якийсь трекер просто на сайт, який бачить, скільки людей там зайшло, скільки людей подивилося ту чи іншу сторінку. Так. Маркетингова стратегія і маркетингові спеціалісти – це частина всього бізнесу. А значить, сама стратегія маркетингу, вона має керуватися загальною вашою стратегією бізнесу, бізнес-стратегією. Планувати свої події або якісь, не знаю, і планувати, виходячи від того, яка у вас є бізнес-стратегія. Якщо ваша бізнес-стратегія продавати дуже дешеві товари там, якогось з Аліекспресу, що у вас найменші ціни, то і маркетинг має використовувати у це ваше УТП, унікальну торгову перевагу. Якщо у вас якийсь лакшері еліт бренд, ви маркетинг має показувати якраз у цей лакшованість. Крім того, маркетингова стратегія – це загальна стратегія всього маркетингу. Може бути ще й деякі її підвиди. Там, комунікаційна стратегія, як ми спілкуємося з людьми, який в нас тон, чи ми там пишемо ви з маленької літери чи з великої, ми там спілкуємось по-дружньому чи офіційно, які меседжі доносимо. Це ваша комунікаційна стратегія. Може бути діджитал стратегія, якраз стратегія по якомусь всьому напрямку там діджитал маркетингу. І стратегія по кожному каналу або по використанню омніканальності, як я вже і казав. Так. Також ми обговорювали, маркетинг фокусується на продажі. Тому ми звертаємо увагу на дії, які ведуть до конверсії покупця, відвідувача сайту в покупця. Які це можуть бути конверсійні дії? Хто знає? Це може бути, там, наприклад, залишити в кошик, там, замовити якийсь товар на сайті, скопіювати телефон або там відкрити телефон, підписка якась, залишити e-mail. Тобто це всі ті якісь маленькі або великі кроки, які призводять покупця ближче до покупки. Ми маємо таргетуватись на нашу цільову аудиторію, перш за все розуміти, хто цільова аудиторія, і це ще одна задача маркетолога, розуміти, хто ваша цільова аудиторія, і де її, як її знайти та які меседжі на неї гарно заходять, і пріоритизувати якісь напрямки і канали, з якими ви працюєте, тому що не завжди ви можете охопити все. Я ще не бачив жодної компанії, яка б могла б працювати з усіма напрямками, того, що всюди є купа задач, які можна робити. Лише потрібні люди та ресурси для того, щоб їх робити. Так. Окей. Вимірюваність. ROI, як ми вже говорили, це Return on Investment. Є ще ROMI. Це майже теж, але ж в нас з'являється маркетинг інвестмент, тобто витрати саме на маркетинг. Наскрізна аналітика для того, щоб розуміти, як відпрацьовує і як себе веде користувач на протязі всієї своєї customer journey, тобто покупецької мандрівки, і юніт економіка. Юніт-економіка – це економіка однієї продажі. Дайте, ми казали. Якщо вам коштує створити і продати там якусь машину
100 тисяч, а продаєте її ви за 90, то ви не вписуєтесь в юніт-економіку. У вас виходить вартість машин, продажу машин, створення і продажу, більше, ніж ви можете заробляти, в принципі, на одній штуці. Якщо розкласти бізнес по таким от юніт-одиничкам і подивитися, скільки ви витрачаєте і заробляєте, можна зрозуміти, чи взагалі у вас щось виходить, чи бізнес це не ваше. І дійшли до самого цікавого. Як ви думаєте, як обрати свою роль в діджитал-маркетингу, як обрати, ким ви хотіли б бути? Ану, є ідеї? Олексій, давайте я вас визову, ви вже колись включали мікрофон. Так, я вже попався, я зрозумів. Ну, напевно, треба проаналізувати всі опції, які в нас є, і подумати, до чого в тебе лежить душа, щоб тобі подобався сам процес. Так, або просто спробувати. Або просто спробувати. Або просто спробувати якийсь конкретний інструмент, попрацювати навіть трохи, або пройти якийсь перше заняття. Спробувати чи цікаво подивитись, послухати, чи буде взагалі вам це цікаво. Можливо, там на першому занятті з SEO ви зрозумієте, що ні, це точно не моє. Нафіга стільки важкого і такого складного. Дивитись, займатись тим, що вам цікаво, тим, від чого пре, і те, до чого ви відчуваєте схильність. Так, проаналізувати себе, зіставити свої можливості з бажаннями, подивитись, в чому у вас є сильні сторони. Наприклад, ви можете робити класний візуал. Тоді ви можете стати дизайнером або SMM-ником. Вам подобається писати. Ви можете стати копірайтером, або там, ви класно знаєте технічну сторону, розумієте, як працюють пошуковики, наприклад, або якусь там. Проходили в університеті курс з теорії прийняття рішень. І тоді ви розумієте, як працює SEO, як пошуковик приймає рішення, як же ж ранжувати сайти. Просто берете і пробуйте. Наприклад, на цьому курсі, на якому ви трошки дізнаєтесь про SEO, спробуєте, ну, навіть не трошки, в принципі, дізнаєтесь все, що необхідно для джуніор-спеціаліста, після нього тільки вже йти самому і все робити, що таке текстова аналітика, як правильно створювати тексти для SEO, як оптимізувати сайти, які є там статуси у сторінок, як відпрацьовує ранжування Гугла, зрозуміти, які в нього є фільтри, як він визначає, яку сторінку ранжувати, які є фактори цього ранжування, розумієте контекстну рекламу, як її налаштовувати, які є обмеження в налаштуванні контекстної реклами, наприклад, не можна крутити її на медичні товари, якщо у вас немає ліцензії, не можна використовувати якісь певні слова, які можуть бути фродом. Зрозумійте, як працює e-mail, як створити лист і створити розсилку на багато людей, як працювати, що таке взагалі аналітика даних та як з нею працювати, які є інструменти для роботи з кожним каналом, з каналів, це все, що ви і більше, чого, що ви дізнаєтесь на цьому курсі. Так. І, як ви вже казали, можна прикинути свої слабкі і сильні сторони. Чи є у вас якісь питання? Давайте, сміливіше. Немає, дякую. Добре, дякую. Тоді всім гарного дня. Це краще дізнатись в менеджера. Я не підскажу зараз скрін таблички на... Можете просто запросити презентацію. Я просто скину... Презентація є в менеджера.
Просто запросіть в неї презентацію. Тут немає нічого такого страшного. Навчання триває десь 4-5 місяців. Залежить від того, як будуть розподілені лекції. Там 36 чи 38 лекцій, я не пам'ятаю точну кількість. Буде декілька різних вчителів. Кожен буде викладати те, що він, те, в чому він розуміється краще. Тобто, окремо, там, я, наприклад, викладаю SEO, є трохи аналітику. Хтось буде викладати контекстну рекламу і таргетовану, хтось SMM, хтось e-mail. Дві лекції на тиждень. Десь, ну, по часу, в які дні будуть лекції, вам точно підкаже менеджер. Знову ж таки, в різних груп можуть бути різні дні. Хтось на п'яту, хтось на сьому, хтось по четвергах і суботах, хтось по неділям і вівторкам. Ну, тобто, це цю інформацію краще уточнювати у менеджера, які є курси на які дні. Є HR у школі, який допоможе вам з створенням резюме, щоб правильно створити резюме про себе. Також HR школи працює з кількома агенціями і компаніями, яким, коли потрібні співробітники, вони йдуть в школу і шукають джунів тут. Так. Також може просто моніторити якісь вільні джерела і скидувати вам цікаві варіанти. Так. Ще питання? Все? Чи потрібна англійська? Взагалі ні. Ви можете з якимись лише базовими знаннями англійської мови бути спеціалістом, але я раджу все-таки її вивчити, зібратись і осилити англійську просто того, що це відкриває вам більше можливостей. Я думаю, рівня навіть елементарі достатньо для того, щоб щось розуміти. Буде багато різних англійських слів, але ви їх, певно, вивчите. І всі вчителі завжди можуть роз'яснити якісь терміни, якщо він вам не зрозумілий, як, наприклад, я робив це з Рої і Ромі. Так. Ще питання? Ще питання раз. Ще питання 2, ще питання 3. Все, тоді оголошую нашу питання-сесію закриченою. Гарного вечора. Бувайте. Навзаємо, до побачення.